Собаки, коти та навіть кролики. У дніпровському шелтері прихищають всіх, кому потрібен порятунок. Адже не всі притулки приймають із чотирилапами. Тут зупиняються із хатніми улюбленцями та навіть з екзотичними тваринами, розповідає власниця шелтеру Галина Кочерга. Кому надають прихисток, дивіться далі в сюжеті. Рятуючись від війни, українці забирають із собою своїх пухнастих друзів і тікають у пошуках безпечнішого місця. Одним з таких став прихисток у Дніпрі. Тут комфортні умови, їжею забезпечують волонтери. Первоначально планувалося зробити клуб-пансіон для пожилих людей. Коли почалась війна, ремонт ще в ньому не був закінчений, дім стояв пустий, ми прийняли рішення розселити сюди тех людей, у которых нет где проживать и нет возможности оплачивать. Не все приюты принимают животными, а люди, которые сумели в опасную для них минуту думать не только о своем спасении, а думать о спасении тех, кто им доверяет, они как бы заслуживают того, чтобы они получили хорошие условия проживания и безопасное место для их питомцев. Декілька днів після початку війни шелтер почав прихищати переселенців. Тут із родиною поселився 18-річний Денис. Приїхали із Сєвєродонецька. Каже, під постійними вибухами дивом залишились живі, тому вирішили шукати порятунку деінде. У Дніпрі вже 2 місяці. Навіть знайшов роботу. Роботу автомеханіком, треба как-то все одно жити, на що збирати, та кормити братів, маму. Тому що нічого у нас не залишилося, згоріло все, розбите. Не вещей, надо же вещи тоже детям, что-то маме покупать, все остальное как-то обусваиваться вот, на новом месте, так сказать. Надежда вернуть свое жилье, вернуться в прежнюю жизнь, в прежнюю работу и как-то мира хочется. Із Сєвєродонецька приїхала і родина Литвиненьків. Яна тут із батьками, чоловіком та дитиною. Не забули і про чотирилапого члена родини – кішку Нюшу. Каже, тварина перебувала весь час у стресі, проте дорогу перенесла спокійно і зараз у безпеці. Однак сподіваються, що незабаром у Дніпрі знайдуть собі нову домівку. К сожалению, ми залишились без квартири на даний момент. Моя квартира повністю згоріла і дом обвалився. Тут, звісно, добре, але скоро ми чекаємо поповнення нашої сім'ї і шелтер. Це не місце, куда можно принести маленького ребеночка. Хотелось бы, конечно, свое какое-то отдельное жилье. Залишають у шелтері і тварин на тимчасову перетримку. Наприклад, цей песик зі своїм господарем неодноразово потрапляв під ворожі обстріли. Та коли в чергове дивом вижили, чоловік вирішив перевести песика в безпечне місце. Він привез його сюди, ми всі подружили, собака знаходиться тут, ви можете побачити його. Грей, порода дратхар. И если есть какая-то возможность, всегда хозяин старается приехать к нему, обнять, поцеловать и ехать дальше на войну. Так сталося і з цими двома красунчиками – біленький Амір. Йому 6 років, а чорненький – ще цуценя Джек. Їх залишили в шелтері на тимчасову перетримку. Господар цуциків захищає зараз українське небо і з нетерпінням чекає на зустріч зі своїми хвостатими. На жаль, вже не чекають вдома цього 6-річного вуханя пойнтера Рея. Господарі зрадили його довіру та покинули. Зараз хлопчику шукають нову турботливу родину. А поки його доглядають та дресирують у шелтері переселенці. Його хазяєва з Маріуполя, і він сам з Маріуполя. Але так случилось, що його бросили. Коли були обстріли, він постійно знаходився в квартирі. Тобто хазяєва спускались в підвал, пряталися, а він постійно під обстрілами залишався сам. Сюда они его привезли, попрощались и уехали. Собака была в таком состоянии, то что кости видно, он не ел ничего, настолько тяжело отходил. Наразі у дніпровському прихистку 35 людей. А ще є коти, собаки, черепахи, птахи та навіть кролики. Спочатку війни в країні тут зупинились за 2 сотні переселенців та їхніх улюбленців. Та шелтеру потрібна допомога. Потрібні додаткові руки, аби відремонтувати 2-й поверх. Якщо бажаєте допомогти, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».